Трикутник зла – комунізм, нацизм, рашизм. Непокаране локальне зло породжує зло глобальне. Фільм 3. Буча. Місто, після деокупації якого світ дізнався про воєнні злочини російської армії в Україні. Проєкт «Биківня. Бабин Яр. Буча» між масакрою і пам'яттю про неї розкриває сутність та вплив на колективну пам'ять комунізму, нацизму і рашизму. Він дає можливість подивитися на ці режими в історичній ретроспективі, співставити їхню ідеологію, спрямування, методи вбивства людей, а заодно і спробувати розробити механізми протидії та запобігання подібним злочинам у майбутньому. Адже паралелі, що виникають у процесі аналізу цих режимів, дають ключі до розуміння подій сьогодення. Буча є містом-супутником Києва і розташована за 20 кілометрів на північ від столиці. З початком російсько-української війни у 2014 році значна кількість нових мешканців переїхали сюди зі сходу України, рятуючись від руського міра. Місто активно розвивалося, будувались сучасні житлові масиви, інфраструктура обростала приватним бізнесом. У Бучі мешкало понад 40 тисяч осіб. Тоталітаризм в Росії існував давно. Він до того там проіснував 70 років і витворив феномен так званого Радянського Союзу, величезної імперії тоталітарної, червоної, яка благополучно, здавалося, всім в світі померла в 91-му році. Але, виявляється, не померла. І повернення в тоталітаризм вже таке абсолютно очевидне почало відбуватися галопом, я б сказала, з 2014 року, коли вона зайшла в Україну з війною. Хоч та війна тоді ще багатьом у світі не виглядала війною справжньою, а такою начебто іграшковою. Але війна була вже справжня. І вона почала трансформувати росіян дуже швидко. І вона почала трансформувати і державну машину, тобто конструкцію інституційну, яка підлаштовувалася під війну, під завдання агресії в Україні. І трансформували дуже швидко населення. І населення втратило ті свої здобутки 90-х років. І до 2012 року вони були ще такі помітні. Були ознаки формування, якщо не громадянського суспільства, то якихось його прототипів. Були інституції громадянські, організації, була начебто опозиція і так далі. А от з 2014 року під впливом цієї фантастичного абсолютно вибуху настрою ресентименту, коли вони знов захотіли бути імперією, і дуже покарати Україну, вони день за днем перетворювалися на навіжене абсолютно збіговисько людей, які втрачали людське обличчя. З початком повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році під час наступу на Київ російські війська намагалися взяти Бучу, Ірпінь та Гостомель під оперативний контроль, щоб оточити українську столицю із заходу. Військові колони росіян рухалися з території Білорусі через Чорнобиль, Іванків, Димир. Рашизм формувався з декількох іпостасій. Це такий дикий, як на мою думку, це якийсь дикий симбіоз, який був дозволений, який сформувала політична еліта. І він був, а чому вона його сформувала? Бо саме такий дикий симбіоз був сприйнятий, то, що називається, глибинною Росією. Так? Він складається з декількох іпостасій. Перша іпостась – це імперія російська. Так? Російська імперія – це не русські, це русські і їхні колонії. Так, ото все, що не є центральна Росія, це є русські і їх колоніальні. Вони інакше жити не могли. Так?
І вони це, і росіянам це сподобалося. Ми русські. Ми центр, ми титульні нації, ми саме круті. Це один сегмент. Другий сегмент – воїнствуюче православ'я, що російською мовою, знаєте, войовниче православ'я, так, яке було при Російській імперії, воно перетворилося, де православ'я, де це все трансформувалося в радянському державі, і комуністичний режим його трансформував під себе як сегмент ідеологічного впливу на населення. І знову це войовниче православ'я трансформувалося в сучасні і теж як система впливу. Це так. І третій момент – це імперськість. Імперськість. Чому? Тому що неважно, чи Російська імперія, чи Радянська імперія, комуністичний режим, чи це зараз вони себе називають імперією. Вони мислять не методами або не ідеологією цифрового суспільства, де кордонів не існує. Ну, які можуть бути кордони в цифровому суспільстві, якщо я з Києва можу говорити з людьми у Франції, да, в Парижі, чи в Сполучених Штатах, чи ще десь. Чому я... Це цифрове суспільство, тільки кордони, прошу. Гроші літають із Гонконга в Київ, Пекін, куди завгодно, гроші легко літають. І все, це кордонів немає. А вони мислять кордонами імперії. Ми велика імперія. І денаціоналізація всіх колоній. І це було однозначно, це четвертий пункт, на чому ґрунтувався Російська імперія, комуністичний режим, на чому ґрунтується це. Може бути тільки одна титульна нація. Росіяни, русські. Не росіяни, а русські. Інших не повинно бути. Через те українці вони називають українців недоділеними русскими, так, і держави української бути не може. Ніякої держави, крім Росії, не може бути. Це все сутність оцього режиму. І саме головне, що цю дику суміш сприймають в глибинному російському суспільстві. Бо руська культура прищеплює їм з дитинства впевненість, що саме їхня культура є найвищою. Вони почуваються з дитинства небожителями, людьми вищого сорту. І країна їхня в їхніх очах вибудовується з маличку, як країна, в якій немає рівних. Починаючи від дитячих казок і мультиків, з віршиків і закінчуючи пересічною культурою обивателя, соціальними відносинами, інституційними відносинами, та сама велика руська література, великий русський балет, які, крім того, також існують в системі певних інституцій. І бачите, найбільша проблема в тому, що ця руська культура, вона є тоталітарною всередині себе. І це було б бідою, якщо б їм не прищеплювалося ще розуміння, що цій прекрасній країні, найкращій світі, можна все. Бо їх не вчать з дитинства, що бути найкращим, це воно означає з кувалдою Пригожина приходити будь-куди і влаштовувати свій порядок. А вони взагалі не думали пропонувати народу нічого нового, ніякого футуристичного проєкту, який би давав масштаб майбутнього. Тому що вони прекрасно усвідомлювали, що Росія не конкурентна. І оці, бачите, зразки майбутнього, вони в світі концентруються геть в інших географічних точках. І оці географічні точки вони обрали в якості своїх ворогів. Саме тому якось неочікувано їхнім ворогом і фашистом номер один стала Україна, яка
почала активно думати і намагатися втілити такий проєкт майбутнього, тобто модернізуватися по-справжньому і розірвати зі своїм тоталітарним минулим. І зрештою, на сьогодні ми маємо тоталітарний консенсус поміж вождем, або ж президентом, або ж самодержцем, і цим глибинним народом, який за ідеєю цієї великої Русі, в якій можна все, включно із ядерним знищенням світу, досягли тоталітарного консенсусу і абсолютно прекрасно почуваються в цьому тоталітарному союзі. Росія ще під час Івана Грозного зробила метафізичний суїцид, тобто на користь відмови від реальності і створення спотвореної реальності, в якій і жила ця країна на протязі сторіч і по сьогодні. Це наслідок того метафізичного суїциду на користь викривлений, абсолютно не маючи ніякого зв'язку з правдою тієї внутрішньої реальності, яка потім перетворилась на і кріпацтво, і на всі жахи, які в Достоєвщині всі відображались, і потім і ці Пугачовські восстання, і далі вже більшовики зі всіма цими революціями, починаючи з 1905 року, і вони стали нащадками тих традицій, які вкоренились абсолютно природньо. Це їх не просто, це природа така. І неможливо було по-іншому. Вони були не готові. Ніяких там ідей про демократію. Там потрібен був виключно такий диктатор. Вони спробували на смак якісь елементи демократії декоративної, після чого сказали ні. Ну, як сказали, не буквально. І суспільство повністю підкорено саме ці не просто ідеї, це вкарбовано в глибинно-психічні структури саме такий спосіб контактування зі світом через насильство. По-іншому вони просто не можуть. І нічого не буде змінюватись, і не може змінитись. Звідки той Путін взявся? Так, дійсно, він був абсолютно забитий, ніким не помічаємий, так? Абсолютно нікому не потрібний, закинутий, дворовий хлопець, так? І його самоствердження склалося з подій, коли він почав потрапляти в поле зору у своїх там вихователів під час занять боротьбою. Це одразу ж пішов по такому набуттю навичок насильницьких дій. Так, там він сформував своє коло, а далі, звичайно, як людину, як то кажуть, без біографії, дуже з великою охотою брали в такі структури, як КДБ. Вони мають бути сірими, невідомими, без обличчя, без біографії, які можуть злитися з оточуючим світом. І далі вже ціла низка напіввипадкових подій його винесло піною туди, на верхівку. І далі він буде відігравати всю ту ж історію. Його це такого нарцисичного, параноїдно-нарцисичного поєднання. Особа з абсолютно передбачуваними діями. Там не передбачуваний, достатньо передбачуваний, що він буде. Коли суспільство готове до появи тоталітарного лідера, він з'явиться обов'язково. Так? І тоді, виходить, не лідер з'являється і псує це суспільство, а суспільство початково вже підготовлено для такого ізуерського
лідера, так, що йому тільки потрібно в потрібний час стати на потрібне місце. А далі, ну, можна сказати так, що якщо б, наприклад, не Путін, так, то якийсь інший урод з'явився б там схожий, бо на це був запит суспільний. Він є персоніфікатором цього режиму. Він є улюбленою лялькою колективного Путіна. Інакше б він стільки не затримався на цьому, на верхівці влади. Бачите, трагедія Росії полягає в тому, що Путін дуже прийшовся до вподоби російському народу, цьому глибинному народу, погромному тоталітарному натовпу, з яким ми маємо справу зараз. Він зміг зайти у владу так, що просто заліз їм у серце. Причому залізав він туди, як дійсно цей змій-скуситель, бо ми знаємо впродовж його каденції не одного Путіна, а кількох абсолютно різних історичних дієвців. Перший заходив як керівник дуже сучасний, який обіцяв перетворити Росію на країну технологічну, соціально дуже активну, яка буде трансформуватися, підіймати рівень життя населення, демократичну, ліберальну, яка зірцями для розвитку якої є розвинені країни світу Заходу. І тоді він всіх їх називав своїми стратегічними партнерами. Другий Путін, який постав вже під час Мюнхенської промови 2007 року, це був Путін, керівник народу, який зробив заявку на те, що їх не влаштовує становище Росії в геополітичній системі координат, що їхнє місце їх не влаштовує, що вони проти сучасного геополітичного порядку і вимагають для себе достойного місця, яке належить такій великій прекрасній країні. Третього Путіна ми побачили після подій на Болотній площі, коли реально постала така примарна перспектива втрати влади. І після оцих масових протестів в Москві, в Петербурзі, коли здавалося, що досі, правда, так звана опозиція рахує роки, коли ж Путін здасть владу, тоді вони взагалі вважали, що вони дуже близькі до цього рішення. Вони не думали працювати зі своїм населенням, зі своїм народом. Вони просто чекали транзиту влади. В 12-му році народився третій Путін, який поставив на суто націоналістичні прагнення, я б сказала, шовіністичні прагнення руського народу, а не росіян і решту етнічних компонентів, яким представив картину майбутнього як майбутнього стабільного і без потрясінь. Але вже в 2012-му, коли він буквально нюхом відчув наближення помаранчевої революції, запах апельсинів, він запропонував народу стабільність, передбачуваність замість свободи. І народ купився. А в 2014 році, оскільки, як ви пам'ятаєте, 14-й рік він наступив після 13-го, коли у нас тут поруч і у нас в самій установі відбувалися події, які буквально потрясали всю Європу після початку Майдану. І вже коли стало зрозуміло, що Янукович не витримає натиску революції, і його буквально вивезли, викрали з України як майбутнього легітимного президента проросійської України, яка мусила постати в їхніх стратегічних планах як
результат упокорення України в той чи той спосіб. Він зі своїм народом почали доходити абсолютної згоди. Кримський цей консенсус, Крим наш, який називають, він буквально як кремлівська таблетка, скажімо так, подіяв і на владу в Росії, і на народ. І вони вже почали трансформуватися в абсолютно інший феномен, який ми знали. І якщо питати, чим такий гарний Путін для цього народу, він йому гарний тим, що він є його персоніфікатор. Це не Путін такий розумний, начитаний, навпаки. Він є народ. І чим далі еволюція ця відбувається в напрямку, що Путін все більше схожий, якщо ми згадаємо його останню цю пряму лінію з народом, да? Вже мало відрізниш. Якщо його одягнути як звичайного російського мужичка, він за складом мислення і тезами, які він видає, буде вже мало від нього відрізнятися. І це дає ще більшу змичку між ним і глибинним народом цієї тоталітарної маси. А крім того, бачите, вся, я б сказала, навіть фантасмагорія сьогоднішньої ситуації полягає в тому, що оцей персоніфікатор руського народу, він дійшов вже фінальної, мабуть, пікової точки самореалізації. Оце він вже виглядає останній рік абсолютно як пушкінська оця стара, яка тут і зараз хоче стати владичицею морською. Тобто і руський народ, і персоніфікатор Путін, вони наразі стоять от буквально півкроку від цієї наступної трансформації. І для світу вона сьогодні важлива і цей етап тим, що світ може або представити йому такий розбите корито, або змиритися з тим, що це і є владичиця морська, тобто всесвітня. Я багато років перед тим вивчала русський. І для мене, для самої була, дійсно, я навіть писала про це в одній з книг, що мені, як досліднику, цікаво, як вони зможуть зламати внутрішній опір освіченої людини, яка, коли наповнює себе, так чи так читаючи, ну, лише російську літературу, закордонну перекладну, там, їздячи там на відвідини кудись в Європу, відвідуючи музеї, театри, кіно, мультики, читаючи книжки своїм дітям. Да, як всередині неї можна зламати оцей конструкт внутрішньої самоповаги, коли людина, яка перед тим ніколи нікого не вбивала, просто так. І взагалі для неї, ну, начебто гуманізм не порожнє слово, як цей внутрішню оцю рамку зламати так, щоб людина не в бойових умовах, а просто зайшовши на подвір'я людей, могла вбивати тих, хто там знаходився, бачачи перед собою, чи то пенсіонерку, чи молоду дитину, чи молоду жінку з малим дитям на руках. Просто заходити і вбивати. І вони це робили. Буча була окупована 31 березня 2022 року. Зіштовхнувшись із запеклим опором оборонців Києва, російські війська перетворили окупацію на кампанію терору і помсти щодо мирного населення міста. На цій вулиці у нас з перших днів, десь з 25, 26, 27 лютого вже були вбиті наші мешканці. За мною десь метрів 10 від нас лежала вбита перша людина. І на протязі всієї вулиці у нас були декілька вбитих людей. Тут не загинули військові. Тут на цій вулиці не було військового спротиву, не було збройного. Тут не було військових частин, тут було виключно цивільне населення. І рухалось воно
в напрямку міської ради, лікарні, тільки за гуманітарними питаннями. Ось це місце, ось ця площа, так звана Шарик. Отут був вбитий один чоловік, трошки далі був другий вбитий чоловік. За моєю спиною, якщо далі по вулиці, метрів 15-20 була дівчина вбита, і з лівої сторони, з правої була вбита молода людина. Це всі цивільні люди, це от на такому клаптику було 4 вбито. Ось будинок стоїть, бачите, червона цегла, вона відрізняється. Оце там стояв наш знайомий, вийшов подивитися, що тут відбувається, і його з БТР, з пушки його розстріляли, з гармати. Цей будинок був пошкоджений, пожежа, він загинув, на жаль. Це було все от на цьому місці, це все цивільні люди. В різних районах міста стояли різні військові частини росіян. І це дуже показово, бо були підрозділи, які набрані були люмпіни, відверті люмпіни, не освічені, не виховані, а були військові, які, як, наприклад, в центрі Бучі стояли Нацгвардія, Росгвардія, стояли десантники, приїжджали, тут приїжджали підрозділи ФСБ, то вони себе поводили інше, чим поводили, наприклад, на вулиці Яблонській, де стояла бригада з Далекого Сходу, де людей набирали, я не знаю, з вулиці, таких просто відвертих маргіналів. Тому поведінка тих чи інших підрозділів, вона відрізнялась по районам. І тому кількість загиблих в різних районах, вона якраз, якщо відслідкувати, то вона якраз десь дає відповідь на це питання, чому на одному районі було вбито більше, а в іншому не зовсім не вбито. Це є тому, що стояли різні підрозділи. Для них не було різниці вбивати цивільного чи військового, чоловіка, жінку, людину похилого віку там або молодого. Тобто різниці там було хворий чи здоровий, немає різниці, і усвідомити це, чи зрозуміти якусь логіку, дуже складно. У них були прості поняття, що і вони вважали про те, що всі люди вже евакуювалися, тут немає мирних. Ті, хто їздять в машини, це ДРГ, і їх треба зупинити, вбити. Ті, які їздять на машинах вантажних там, або там, мікроавтобусах, то це такі мінометні розчоти із тяжкою зброєю, також треба вбивати. Люди, які ходять у чорному або такому зеленому одязі без пов'язок, це всі є бандерівцями, націоналістами, їх також треба вбивати, тому що мирних тут жителів немає. Коли росіяни заходили, вони в першу чергу там руйнували як і мережу, водопровід, електроенергію, зв'язок, і не давали навіть ремонтувати. Тобто на той час березень ще був холодний місяць, і було, так сказати, зимно, і сніг ще падав, і було холодно. Але не було змоги, тому що і обстрілювали, і не можна було відремонтувати оці всі комунікації. Тобто, і виходить, що з 5 березня в Бучі майже скрізь вже не було ні подачі електроенергії, газу, був поганий зв'язок, і люди виживали в таких умовах. І крім того, те, що з цими інженерними мережами не давали змоги, те ж саме і людей не давали хоронити. Тобто вже в той час, тобто з 24 березня були різні обстріли, люди помирали, і вбивали це одне. А от коли перший захід був 27 лютого і росіяни, тут був бій, вбивали, то з того часу, в принципі, вони 3 березня вже окупували Бучу, і з того часу вже не давали змогу похоронити, треба було домовлятися. Ми до них підходили і просили, може ми заберемо
людей, бо вже, ну, чесно кажучи, собаки їли трупи наші людей. І самі військові росіяни казали, от на цій вулиці ви можете щось робити, а на ці не виходьте. У нас нема зв'язку, у них не було зв'язку між підрозділами такого. І це було, ми з 4 офіцерами розмовляли різними, в різних містах, і однакова була інформація. Нема зв'язку, нема між собою контакту, і тому росіяни теж не виходили за межі тої вулиці, де їм наказали бути, де вони контролювали. Росіяни, вони були психологічно просто неврівноважені, перелякані, а ще й алкоголь, і все це такий накладається на такий коктейль, мало того, що воно отримало владу у вигляді зброї, а він був там, ну, маргінал, я не знаю, що він там в Росії робив. Він там не бачили, ну, це ж не казки, що унітази виносили і інші речі виносили з будівель, тому що вони приїжджали з таких міст, і вони такий образ життя мали. А тут у них влада з'явилась у вигляді зброї і цивільні люди, які не можуть їм відверто відповісти. Тому будь-яка реакція неадекватна на їх думку від нашого населення, вона приводила до летального такого вироку. Ну, це є, що є. Це храм Андрія Первозваного, де були вимушені ховати наших загиблих людей. Бо вже в 27-28 лютого 22 року на кладовищі вже стояли росіяни, вони там, у них табор був, пост там був, і вже ховати вони там нікому не дозволяли. Тому було прийнято рішення зробити тут поховання, бо вже морг не працював, світла не було, і перших людей поховали 10 чоловік, і перших вбитих наших десантників поховали теж тут, біля храму. Це була така траншея, де складали людей не в трунах, а складали в мішках для померлих. Ніхто не думав, що буде стільки. Тобто возили, і кожен день тобі кажуть, там вбитий, там вбитий, там вбитий. І ти знаєш, що кожен день їх більше і більше. Та вулиця Яблонська, ну, кожен день ти знаєш, ми туди 2 рази машина виїжджала, 2 рази, як живі остались, не знаю, другий раз, що її розстріляли навіть. Там дирки всі в машинах, то водії, хлопці остались живі, то вже заборонили їздити, ну вже все, ризиковано, не збирати. Але це було, знаєте, як перше у нас відчуття було, що це сафарі на людей. Ну, тому що, ну, просто вбивали, ми кожен день знали, скільки вбитих. То це просто жах такий. У нас тут був священник Московського патріархату, він відправив своїх дітей, дружину, остався тут. І ходив, вибачаюсь, мародьорів по магазинах таскав, і горілку, і все, що тільки міг. Але коли я до нього підійшов, кажу, слухай, вже майже 100 чоловік поховали в ковдрах, ну це ж, ну, людям треба дати якусь шану, ну, що ж вони не як люди поховані? Ну, хоч піди, хоч молитву відспівуй, ну, що робити? А він мені каже, це не моя парафія. Я говорю, у нас одна парафія, українці, бучанці, живі люди, все, яка тобі парафія? Ніхто не знає, тут був би цей храм чи ні, тут, кажу, цілодобово летіли снаряди, ракети, ну все ж тільки можна. Цілодобово, ніхто не знав, станеш ти вранці чи ні. Прийди сюди, це не моя парафія. Ось він священник, він українець, бучанець, і для нього ці загиблі люди не його парафія. Буча перебувала в окупації росіян 33 дні. Усього на території Бучанського району задокументовано понад 9 тисяч російських воєнних злочинів. Понад 1400 мирних мешканців було вбито. Серед загиблих – 37 дітей. Загалом у Бучі було зруйновано чи пошкоджено 861 приватний будинок, 122 багатоквартирні будинки та 875 господарських будівель. Після звільнення Бучі 31 березня українські військові
А також журналісти іноземних видань почали документувати наслідки 33 днів російської окупації. А вже 3 квітня 2022 року світ жахнувся, побачивши фото, відео, аудіосвідчення про жорстокі злочини російських військових в Бучі. В Бучі були вбиті не тільки бучанці, мешканці Бучі, які зареєстровані, але і люди, які транзитом приїжджали, намагалися евакуюватися, або приїхали і проживали без реєстрації тимчасово, або люди, які приїхали на відповідні, працювати на заробітки, і про них не всі знають, там родичі або ще хтось. Дуже складно там з'ясувати ці всі обставини. І тому у нас на сьогоднішній день є проблема в тому, що не всі загиблих іще знайдено, тому що на сьогоднішній день, по нашій інформації, близько 40 чоловік пропало безвісті. Ми ідентифікували на даний час 576 осіб. Крім того, на сьогоднішній день у нас на кладовищі 54 особи поховано як невідомі. Під номерами. І проблема в тому, що до сих пір багато хто виїхав, родичі, які могли б дати ДНК, щоб дізнатися, то не можна зараз зробити, тим більше це процес новий. Крім того, є люди, які були одинокі, або є люди, яких просто-напросто не знають, що вони знаходяться тут і шукають по всій Україні, а вони знаходяться тут. Тому в цьому є велика і проблема, адже теж ДНК можуть надати тільки рідні. Дружина ДНК не може надати, тільки батьки, тільки діти. І в цьому виникає і проблема. В Бучанській громаді 12 дітей загинуло. Молодшому було 1,7 і старшому там 15 років. В більшості це вони з батьками їхали в машинах, і через обстріли вони були вбиті. Злочини у нас були різні. Це було і гвалтування. Було декілька випадків, коли люди помирали з голоду. Тобто, для прикладу, наприклад, жили там дві жінки, люди похилого віку, одна 36-го року народження, друга 46-го вроді би, і одна була просто молодша лежача, а старша вийшла за харчами, хотіла, її вбив снайпер, а молодша просто-напросто без будь-якої допомоги не змогла прожити і померла з голоду. Такий же самий інший випадок був мати і дочка. Дочка була обмежено придатна пересуватися. Мати вбили, а дочка померла з голоду. Те ж саме там гвалтування, катування, вбивства, спалення. Тобто я не можу, наприклад, зрозуміти, от у нас в районі Лісової Бучі там було вбито і спалено 6 чоловік. І хлопцю там, який співав у хорі, і, в принципі, Володимир, йому до цього, я не знаю, там, живий ще ж був, навіщось, відрізали ноги, потім вбили і спалили. Навіщо це зроблено? Я не можу уявити. У нас є така категорія людей, які померли не від військових злочинів, а через ненадання відповідно медичної допомоги, тобто, наприклад, ішемічна хвороба серця. Але в той же самий час людей просто-напросто били, тобто декілька випадків і свідчень, людей там або систематично деяких там, або так побили те, що у людини просто-напросто, вона була відповідно на обшуку, але зупинилося серце через цей стрес і таке інше. І як вважати? По медичним заключенням людина померла через ішемічну хворобу серця. Але
але померла від того, що їй були нанесені відповідні побої, або коли людина не могла отримати відповідну медичну допомогу. В даний момент у нас близько сотні свідчень, інтерв'ю людей, які були в окупації, які були в полон брали, які знаходилися в Бучі, проживали тут. Те ж саме близько 20 тисяч десь фото файлів, більше десятка тисяч відеофайлів такого плану. Але це також воно потребує все і систематизації, документування, і впорядкування. Мене вразило, але пізніше я побачила, що це не лише Бучі, вбивство людей просто так. Тобто людей поважного віку, старих, які не становили жодної проблеми. Причому, коли на відео видно, що літній чоловік підходить, питається звичайного там дозволу пройти, йому кажуть, іди, і розстрілюють його в спину, коли він відходить кілька кроків. При цьому приязно перед тим посміхаючись і дивлячись в очі. Тобто їм було недостатньо вбити людину. Йому треба було ще її фізично знищити, аби зґвалтувати, розчавити, зробити щонайменше інвалідом. І в цьому сенсі проявилася їхня зв'язка з попередніми поколіннями чекістів, які спочатку втамовували своє бажання гвалтувати і бити, трощити кістки, а потім вбивали людей, розуміючи, що їх просто не можна випускати з цим знанням із катів. Російська армія перетворила воєнні злочини на звичну практику поширення руського міра і з посмішкою вчиняє їх усюди, де ступає нога російського солдата. Україна перетворилася на територію масштабних злочинів проти людяності. Масовані комбіновані ракетно-бомбові атаки і ракетний терор не припиняються від лютого 2022 року. 25-го це саме такий день попався, що вони могли нас всіх розстріляти. У нас перший раз вивели через цю калітку, нас двох вивели, а вже другий раз всіх 4. І ми вийшли, і так от 3. Молодий так стояв, другий молодий туди, а третій туди. Бурят тут стояв, і кадировець так от стояв на углу. І як ми вийшли, вже другий раз, кадировець каже, питає до Єрьоміча Сашка, говорить, твій телефон? Сашко говорить, да. Пішли. Отак от. Да там вже нічого не було, тільки я пожар знімав і все. Він йому очередь під ноги. Каже, пішли, я тобі сказав, Кадировець. А я стою, так я ж 2 дітей, куди ж ви його забираєте? Він говорить, пішли. Я перемістився сюди вже. І що? Уже з бурятом я. Молоді так і стояли, бо один в ту сторону дивився, другий туди, третій туди. Чи щоб нікого не було. Я бурята говорю, що ж його 2 дітей, куди ж ви, що ж ви зробили? Так його повели. Отут очередь йому зробили десь отак от, бо на асфальт ви не попали. Якось він так стояв, я за ним, і очередь, і його сюди повели. По цій стежці. Отак десь в цьому місці його розстріляв. Кадирові. А там рішення було, я просив бурята, щоб поховати. А в мій город ось вже калітка. Він каже, вночі ми днем викопали яму, а вночі вже як стемніло, так ми його вже перетягнули, брали покривало, перенесли і похоронили. Отак воно сталося, то я так зробив 2 шага
2 шага в это і шаг 2 на метр. А дуже багато кого не розстріляли. Тут ж. І постріляли дома. От брата прийшли і розстріляли квартиру, хату. Двері розстріляли, вікна повибивали. Якусь гранату кинули. Таку, що старшого брата кинули гранату. Там місяць не можна було зайти через вікно влізти. Глаза, сльози йшли і лице таке, знаєте, щипати починає. Не знаю, що це за гранат. Мене кому ще розстріляли. У Бучі. Їхав він з роботи 6, кажеться, 6 марта. І розстріляли. І як, що, не знаю. Перша евакуація була у нас 10 березня. Це вже люди, це вже було вбиті, це вже були пожежі, це вже була окупація Бучі. Це вже люди побачили руський мір, так скажемо. І тому людей було, в тисячах, я не знаю, може 5-10 тисяч, скільки їх було. Вулиця була забита людьми. Але ж була така команда на нас, що виїжджати можуть тільки діти, жінки, літні люди і чоловіки віком від 60 років. І нам, як організаторам цього гуманітарного конвою, була дана команда, щоб ми зробили цю фільтрацію людей. То, чесно кажучи, навіть зараз спогади такі, коли ти перед очами стоїть молода сім'я, молодий хлопець, дівчина і дочка у нього на руках. І оцей гвалт, коли дитину у батька забирають і батьків не пускають. Це... Воно так досі в очах і в вухах, але ж, розумієте, поїхала ця колона автобусів. І така картина, стоять чоловіки. Коли питають від іноземця, а ви бачили вбитих? Так, а який злочин? А це що, не злочин? Це ж, таке вишукане знущання над людьми. Просто жах. Тому ось це перший злочин, який я пережив, просто його згадувати, просто бажань нема. Але ж це було. І ті, хто це пережив, вони цей день пам'ятають, коли сніг був, така погода була погана. Стоять люди, у них діти на руках, і ці уроди приїжджають тихенько по цій вулиці і снайперськими гвинтівками, з рушницями, з автоматами, посміхаючись, замідляючи ход, вони їдуть повздовж людей. Розумієте, і треба було кожному казати. Головна мета, щоб виїхали жінки і діти. Хоча у нас повний двір був коктейлів Молотова. Повний двір. Ми могли спалити цих росіян прямо тут всіх. Скільки ми там? 20 чоловік. Але діти стоять. А вони це розуміють і їдуть посміхають. Оце, скажу, що це така емоція, коли в тебе все кипить, а ти маєш розуміти, що головне – це ті люди, яких треба врятувати. А цих 10 уродів, які ти вб'єш, спалиш їх, але ціна буде 1000 наших. І от це в тебе на вагах. Проблема в тому, що вже створена оця тоталітарна більшість, яка змушує людей робити те, що роблять всі.
А держава і уряд Кремль видушують з них оцей імперський ресентимент. Коли вони вже в армії, яка є такою само кримінальною структурою, як зона російська, то там ламаються будь-які романтично налаштовані хлопчики і дядьки, які перед тим в собі не відчували ніяких людожерських нахилів. Немає різниці, якої ви національності, якого ви етнічного походження, який у вас бекграунд політичний, які у вас раніше були погляди, пропагандистська машина і репресивний апарат армії, тюрми, держави і суспільства цієї погромної маси, яка вимушує вас брати участь у цій війні. Бо якщо ви не в ній, то ви ворог. Ви їхній ворог. І вона так само, як знищує Україну, почне знищувати вас. Русських дуже просто зробити вбивцями. Просто так. Вбивцями людей, які не здатні, не спроможні чинити їм жодного опору. І оце оприявлення масового потягу до садизму і бажання вбивати, для мене в 21 сторіччі було сигналом того, що це дуже довга, серйозна історія і надовго, і серйозна. Будь структура руської душі трошки інакша, певно, що такого ефекту Кремлю не вдалося досягнути. Принаймні вже на етапі масштабних бойових дій певна частка почала б гальмувати цей процес. Але саме події в Бучі засвідчили, що бажання вбивати безоружних людей і вбивати їх в садистичний спосіб є наразі визначальною ознакою руського солдата і руського міра. Але, на жаль, переважна більшість людей російських, вихованих на стандартах цієї руської культури, про яку я вам казала, в російській школі офіційній, в російському дитсадку, яка так чи так виварювала свій мозок на російському телебаченні, в усіх цих шоу, і не лише політичних, бо решта шоу – це є лише інструменти примітивізації особистості, перетворення її на таку особистість, якою можна буде зробити будь-що. Тієї ж літератури, яка є таким самим інструментом, і цих соціальних мереж, які за останні 10 років російсько-української війни перетворилися на придаток пропагандистської системи. Ну і наостанок же церкви. Церкви, в яких не можна знайти спасіння для душі. Коли людина, яка має в собі оце зерно сумніву, не може прийти до пана ця і спитати: батюшка, а де правда? І батюшка російський тут же відповідає: правда в сілі, брат. В Росії є свій Бог, русський Бог. Він не дозволяє це робити. Благословляє вбивати. І він не дає права. Якщо взяти наше суспільство, так, і окреслити найближчі, скажімо так, 150 років, так, то ми фактично не маємо жодного покоління, яке не потрапило під якийсь соціальний, воєнний, революційний, репресивний каток. Всі абсолютно покоління. Так? Це травма міжпоколінницька. Вона є в всьому суспільстві. Хтось під Голодомор потрапив, а більшість і під те, і під те, і під те. І навіть якщо людина не знає, що щось було в його родині, то по своєрідній поведінці, по
то тій атмосфері, в якій людина живе, він всмоктує це все і всмоктує цю травматичну всю атмосферу в своє життя і модифікує своє життя відповідно травматичному жахливому досвіду всіх поколінь, щонайменше 3, 4, 5, так, на сьогодні. І відповідно і живе. З урахуванням, звичайно. Але це не усвідомлено все. Ми є просто нащадками цього травматичної епідемії, а точніше пандемії, бо це масло. Як то кажуть, половина охороняла, половина сиділа. І саме неприємне, але це факт, що жертва і насильник, так, вони мають ось час на увазі, так, один одного. І наступне покоління буде мати це на увазі. І ще одне буде мати на увазі. Ніколи ніякі жертви потенційні не можуть бути готові. Вони, наприклад, свою психологію індивідуальну, вони можуть зробити її проекцію на інших, що люди будуть поступати якось більш-менш розумно, більш-менш гуманно, ну що притаманно більшості людей, так? Якось, і якщо підходити до прогнозування, наприклад, дій нашого там супротивника, або що і роблять, до речі, західні там партнери, та вони весь час начебто, ну це ж напевно не можна сказати, але це схоже на те, що вони сподіваються, що якась розсудливість, розумність, раціональність прийде на зміну цьому всьому ідіотізму. Але вона не приходить. Тому що це у них раціонально, гуманно і доречно, економічно доречно, наприклад. Так? Але тиран, він ірраціональний. Він буде робити те, що внутрішньо йому притамане, навіть якщо це не просто шкідливе всьому світові, а йому самому. Він буде це робити. Бо він відіграє свої якісь внутрішні накопичені проблеми, і він не стримний в цьому. Його може стримати тільки сила. Неможливо протистояти агресивній масі, якщо ти не паритетний по силам з ними. Їм треба все. Це абсолютна ілюзія, коли хтось промиває мізки і каже, що вони зупиняться на сході України, якщо їм віддати, чи Києві, чи Львові. Їм треба все. Їхня мета – контрольований хаос у світі. Вони хочуть, вони вже пишуть про те, що інституції вони вже зруйнували, і це правда. Бо йдеться про глобальні інституції ООН, ЮНЕСКО, нічого не працює. Усюди Росія блокує і не дає можливість співпрацювати. Їхнє бажання об'єктивно абсолютне – це за інституціями розбити всіх на кластери і знищити поодинці. Абсолютно класична біблійна історія про Каїна і Авеля, коли молодший брат, яким є російське, московське це царство, вкрав отчину молодшого, багато сторіч витратив на те, щоб перетравити в собі цього свого старшого брата, розчинити, щоб його просто не було перед очима, обібравши його до нитки. Ну, а той все лишався живим, через не один геноцид пройшовши в різних історичних версіях. І от тепер настала фінальна така сцена, де цей молодший хоче таки домогтися свого. Вони просто ненавидять Україну і українців як відступників від цієї руської тоталітарної матриці, як оцю вигадану ними родину, яка мусила в цьому гулагу на цій зоні бути з ними довічно і розчинитися в них. Коли вони вигадали ж цю басню про триєдиний народ,
Бачите, вони вже буквально от з десятиріччя на десятиріччя очікували, що ми зіллємося в одному екстазі. Створимо оцю, відновимо Руську імперію тоталітарну і підемо знищувати наступну ж ціль – Європу і Сполучені Штати Америки. Сіяти смерть по всьому світі разом, об'єднавшись в одному сімейному екстазі. І знищувати разом усе це, виявляючи цю велич Руської імперії. А ми не захотіли піти з ним. Тому ми перші. І найстрашніше, що в цьому відбулося, це перетворення цілої країни на зграю абсолютно знавіснілих потвор, яких от тепер наші хлопці на фронті мусять просто косити по 1500, майже по 2000 щодня. Просто для того, щоб зупинити їхнє просування вглиб території. Бо кожне місто, кожний населений пункт, то коли вони зайдуть, вони перетворять на будь. Насправді, це не абсолютно фатальна історія. Приклад України засвідчує, що значною мірою цей страшний, абсолютно страшний феномен, найбільш убивчий з тих, що існують в світі, не є всесильним. Треба боротися. Але треба активізувати боротьбу і треба знати, як боротися. Бо ті інструменти, які застосовувалися до цього часу, це не ті, які можуть його зупинити повноцінно. Так, щоб наші діти і мої онуки майбутні мали можливість жити в передбачуваному світі, а не в світі, де чоловік чоловіку вовк, і все життя перетворюється в коротку чи довгу дистанцію виживання. Якщо це зараз усвідомити, застосувати всі ті знання і інструменти і сили, які є в розвинених країнах, то ми можемо вийти з цієї ситуації з найменшими втратами для людства. Комуністичний і нацистський режими, прикриваючись благородними гаслами, вбили мільйони безневинних жертв. Їхній послідовник рашизм вже вбив сотні тисяч людей і щодня продовжує вбивати. Жертви, поховані у Биківні, Бабиному Яру, Бучі – це не статистичні цифри, а реальні люди, життя яких цинічно і зухвало відібрали кати, співучасники та безпосередні виконавці наказів лідерів цих режимів. Нелюди-вбивці, які створили, втілили і ті, хто нині підтримують комунізм, нацизм і рашизм, несуть колективну відповідальність. Злочини проти людяності не мають строків давності, злочинці мають бути покарані, а справедливість відновлена. Замовчування їхніх злочинів означає дозвіл на вбивства в майбутньому. Проєкт «Биківня, Бабин Яр, Буча» між масакрою і пам'яттю про неї реалізовано заради людяності, розуміння цінності людського життя, справедливості і негайного покарання за вбивства. Заради майбутнього, яке ми створюємо сьогодні.